Близько півсотні людей прийшло до відділення обслуговування споживачів Полтавагазу протестувати проти нової системи оплати за блакитне паливо. Серед них Ольга Іванівна. Не хочеться платити за газову плиту, за труби. От якщо ми в селі прокладували за свої кошти труби, от наймали трактор, який копав, все платили за свої кошти, от купляли. Чому я повинна олігархам віддавати свої гроші? Ну, на якій підставі? Оце нас не влаштовує, тому ми й вийшли. Нагадаємо, з 1 квітня почала діяти нова система оплати за газ. Якщо раніше українці отримували одну платіжку розрахунку, то тепер матимуть дві окремі. Вони сплачуватимуть за вартість газу, а також за витрати на його доставку та розподіл серед споживачів. Такий розподіл потрібен, щоб оплата за газ стала прозорою та зрозумілою, пояснюють на офіційному веб-сайті Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг. Але полтавці не вірять, що платитимуть за газ стільки ж, як раніше. Це акція спротиву, коли хоч якась кількість людей відреагувала одразу на ситуацію. Громадяни надалі організовуються і будуть виходити і знищувати просто-напросто якби цих підкупних там можновладців. До протестувальників представники Полтавагазу не вийшли, коментувати нововведення відмовилися. До громади звернувся чоловік, який не назвав свого імені і представився начальником служби безпеки Полтавагазу. Він пояснив, підприємство контролювати нові зміни не вповноважене. Вповноважень запрошувати керівника. А чому немає? Вони ж приватні. Немає таких. Нововведення щодо оплати за газ не призведе до зростання тарифів, повідомив голова НКРКП Дмитро Вовк. Комісія запроваджує додаткові компенсатори для таких споживачів. Комісія виступає за те, щоб їхній загальний рахунок за комунальні послуги не збільшувався. Нова система зобов'язує платити всіх, хто під'єднаний до мережі газопостачання. Незалежно від того, чи користуються вони блакитним паливом. Абонплату потрібно вносити щомісяця. Сьогодні президент України Петро Порошенко так прокоментував цю ситуацію. Без діалогу з людьми такі рішення не приймаються. Кінець цитати. Голова НКРКП Дмитро Вовк повідомив, щоб соціально захистити та підготувати споживачів до нової системи, комісія запровадить трьохрічний перехідний період з вирівнювання тарифів. Наразі вона призупинила раніше прийняте рішення по абонплаті за газ. У зв'язку з соціальною значимістю цього питання рішення приймуть 10 квітня. Валерія Рибалка, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.